Доброго дня, шановні колеги. Говоримо про остеопороз, про кальцій, про серцево-судинні захворювання. Почну з остеопорозу. Це те захворювання, яке надзвичайно поширене у пацієнтів середнього і похилого віку, і воно проявляється переломами кісток. Серед повного здоров'я, іноді неочікувано і несподівано і для пацієнта, і для лікаря. Але кожний перелом, він збільшує ризик наступних переломів. Зрештою, так, як і буває в клініці внутрішніх захворювань, будь-яка подія збільшує ризик виникнення наступних подій. Перше виникли інфаркт міокарда, збільшує ризик наступних інфарктів міокарда. Перший інсульт збільшує ризик наступних гострих порушень мозкового кровообігу. І так само перелом передпліччя, перелом хребця збільшують ризик в 2-5 разів наступних переломів, врешті-решт формуючи так званий ефект доміно або остеопоротичний каскад і призводячи до смерті. Епідеміологічні дослідження довели, чим більше у пацієнтів переломів, тим вища його смертність від будь-яких причин. Отже, остеопороз, адже він більш поширений в другій половині життя. І говорячи про атеросклероз і серцево-судинні захворювання, чи існує біологічний зв'язок між цими захворюваннями? Знаєте, шляхи еволюції розвитку остеопорозу і атеросклерозу надзвичайно подібна. По-перше, нормальна кісткова тканина, остеопороз, і, який перебігає іноді субклінічно, і першою ознакою є переломи кісток. Так само і атеросклероз. Ми не знаємо, як і не відчуваємо, як збільшується, як росте ця атеросклеротична бляшка в судині, а потім серед повного здоров'я виникає серцево-судинна подія. І дійсно, остеопороз і атеросклероз мають дуже багато спільних чинників ризику. Це вік, це настання менопаузи і дефіцит естрогенів, це особливості харчування, це маса тіла, малорухомий спосіб життя, куріння, гіпергомоцистеїнемія, кислювальний стрес, зловживання алкоголем, ендокринні розлади. І головними от предикторами, на які ми орієнтуємося в постановці діагнозу, є мінеральна щільність кісткової тканини для остеопорозу і стан ліпідного обміну для атеросклерозу. Ось це цікаве дослідження проведено на достатньо великій кількості жінок постменопаузального періоду. Зверніть увагу, шановні колеги, атеросклероз і кальцифікація аорти, як вона наростає з віком і сягає піку десь приблизно 70-75 років, але остеопороз так само, повторюючи оцю криву, наростає з віком. І водночас наростають і хребцеві переломи. А чим більше хребцевих переломів, тим вище ризик смертності. І ось в 2004 році з'являється така вибухова стаття, яка так і називається «Остеопороз і кардіоваскулярні захворювання, крихкі кістки і звапнені артерії, чи є зв'язок». До цього часу епідеміологічні дослідження, спостережливі дослідження, ретроспективні, вони дозволили встановити, що зниження мінеральної щільності кісткової тканини на одне стандартне відхилення від норми збільшує ризик передчасної смерті від серцево-судинних захворювань на 40% протягом наступних 2 років. Ще одне дослідження, яке показало кореляцію між мінеральною щільністю кісткової тканини і вираженістю атеросклеротичного процесу в сонних артеріях. Невелика кількість жінок, але достатньо сильні кореляційні зв'язки. І ось клінічні докази зв'язку остеопорозу з судинною кальцифікацією. Дозволю собі зачитати, посилання на ці дослідження є, але дивіться, низька мінеральна щільність кісткової тканини асоціюється з більш значною кальцифікацією судин у жінок і у чоловіків і більш вираженою кальцифікацією коронарних судин у жінок. Низька мінеральна щільність пов'язана з більш високим коронарним рахунком кальцію і кількістю атеросклеротичних бляшок у жінок. Прогресія аортальної кальцифікації асоціюється з метакарпальною втратою кісткової маси у жінок в постменопаузі.
Низький кістковий об'єм пов'язаний з коронарною кальцифікацією. Остеопороз асоціюється з підвищенням жорсткості судин і коронарним атеросклерозом. Тобто різні дослідження, різні роки, різні когорти пацієнтів – абсолютно одностайні і однотипні висновки. Ще дослідження, які довели зв'язок остеопорозу з серцево-судинними подіями – низька мінеральна щільність кісткової тканини асоціювалася з підвищенням частоти кардіоваскулярних хвороб, з високою смертністю від кардіоваскулярних хвороб, особливо у чоловіків. А ризик інсульту підвищувався у жінок, які мали низьку мінеральну щільність кісткової тканини. Дослідження говорять про те, що остеопороз є незалежним фактором ризику ішемічної хвороби серця і розвитку кардіоваскулярних подій. Далі більше. Підвищення тяжкості кальцифікації абдомінального відділу аорти асоціюється з підвищенням ризику переломів у чоловіків. Наявність аортальної кальцифікації асоціюється з підвищенням ризику переломів хребців і стегна. Наявність вираженої аортальної кальцифікації асоціюється з ризиком вертебральних переломів і так далі. Величезна кількість досліджень, клінічних, ретроспективних, обсерваційних, але є і гістологічні дослідження, які підтвердили, що в атеросклеротичній бляшці можуть формуватися так звані зачатки кісткової тканини, от хрящоподібні вузлики, які потім кальцинуються, і ці процеси абсолютно, скажімо так, співпадають або є ідентичними процесам остеогенезу в кістковій тканині. Отже, біологічний взаємозв'язок існує він між цими, скажімо, зовсім дальніми і несумісними захворюваннями. Кальцифікація артеріальної тканини, тканини судин не просто пасивний процес відкладання фосфату кальцію або абсорбція на останніх стадіях атеросклерозу. Це надзвичайно організований процес, який регулюють механізми, які подібні до регуляції остеогенезу. В 2012 році опублікована велика стаття «Огляд», який якраз підтвердив спільні патогенетичні механізми судинної кальцифікації і остеопорозу. Тобто формування кісткової тканини і кальцифікація атеросклеротичної бляшки в судинах відбувається за однаковими або за подібними сценаріями. Зв'язок між кальцифікацією і процесом остеогенезу, він представлений, тобто багато ключових стимуляторів, регуляторів утворення кістки і структурні білки кістки утворюються також у кальцифікуючих шарах медії і в атеросклеротичній бляшці. В стінці судин при кальцифікації утворюються остеобластоподібні клітини із судинних гладких клітин і поліпотентних судинних клітин-попередників. І при атеросклерозі втрачаються фізіологічні інгібітори судинної кальцифікації. Ось ще одна недавня робота, яка чітко показала, що процеси, які перебігають в кістці, вони співзвучні процесам, які перебігають в атеросклеротичній бляшці. Циркулюючі цитокіни допомагають регулювати як серцево-судинні, так і кісткові процеси, і були запропоновані як один із спільних механізмів. Отже, оксидативний стрес, він впливає і змінює кісткове ремоделювання. І оцей зв'язок між артерією і кісткою, він відбувається за рахунок склеростину, за рахунок фактору росту фібробластів 23, за рахунок остеопротегерину і інтерлейкінів. І, власне, в цій когорті біологічно активних речовин саме остеопротегерин відіграє ключову таку позицію. Він регулює як кістковий, так і судинний метаболізм, тобто саме від нього залежить процеси кальцифікації судин. Отже, гіпотетичні етіологічні механізми – це естрогени і низькоінтенсивне запалення, тобто в зоні ризику, звичайно, жінки в постменопаузальному періоді, це генетичні фактори і ось цей білок остеопротегерин, який, власне, і зв'язує серцево-судинну і кісткову тканину.
Рівень остеопротегерину зростає залежно від поширеності коронарного атеросклерозу. При цьому відзначається кореляційний зв'язок між його рівнем і тяжкістю коронарного атеросклерозу. Існує кореляційний зв'язок між рівнем остеопротегерину і ризиком переломів кісток. Остеопротегерин, власне, гальмує кісткову резорбцію. Ви знаєте, величезна кількість робіт за останні 15-20 років якраз пов'язана чи присвячена взаємозв'язку патології кісткової серцево-судинної системи. Якщо спочатку обсерваційні і епідеміологічні дослідження дозволили нам встановити цей зв'язок, то потім приєдналися патофізіологи, які намагалися розкрити оці інтимні механізми. Яким чином, за рахунок яких факторів відбувається зниження мінеральної щільності кісткової тканини і кальцифікація атеросклеротичних бляшок? Яким чином, власне, зниження мінеральної щільності асоціюється з ризиком серцево-судинних подій? І ось ці взаємозв'язки, вони представлені. Це, звичайно, зниження рівня естрогенів. Це низький рівень вітаміну D, це недостатність кальцію і формування вторинного гіперпаратиреозу, це активація інтерлікінів, цитокінів, які, власне, і створюють тло для цього низькоінтенсивного запалення. Це підвищення тромбоцитарного фактору росту, це підвищення окислених ліпопротеїдів низької щільності, які, до речі, підвищують апоптоз кісткових клітин, стимулюють мінералізацію судинної стінки, яка опосередкується остеобластами. Отже, судинна кальцифікація, будучи завершальним етапом формування атеросклеротичної бляшки або ектопічної мінералізації судинної стінки, визнана незалежним чинником ризику серцево-судинних ускладнень. І численні епідеміологічні, експериментальні, клінічні дослідження, які проведені за останні 20 років, виявили зв'язок між втратою кісткової маси і серцево-судинними захворюваннями, що незалежні від віку і традиційних факторів ризику. Декілька досліджень, декілька метааналізів. От один із останніх, опублікований в 2017 році, до метааналізу були включені 28 досліджень, що охопили, колеги, понад 1 мільйона пацієнтів з середнім періодом спостереження 5 років. Що ми отримали? Ризик розвитку серцево-судинних захворювань був статистично значимо вищим у пацієнтів з низькою кістковою масою порівняно із нормальною мінеральною щільністю кісткової тканини, яка була вимірена перед початком дослідження. Наявність в анамнезі остеопоротичних переломів також статистично значимо збільшувала ризик серцево-судинних захворювань. І сьогодні ми говоримо ще і про кальцієвий парадокс, тобто парадоксальне співіснування зниженого вмісту кальцію і мінералів в кістках, кальцій, рівень кальцію в кістках знижується і паралельно збільшується рівень кальцію в крові. Відбувається кальцифікація артерій і, власне, цей процес він отримав назву кальцієвий парадокс. Хочу сказати, що це не єдиний кальцієвий парадокс в клініці внутрішніх захворювань, він описаний при багатьох захворюваннях, при багатьох станах, зокрема в кардіології, при реперфузії міокарда і так далі. Але кальцієвий парадокс існує якраз і у зв'язку, і він з'єднує, власне, остеопороз і серцево-судинні захворювання. Є підстави припустити, що кальцієвий парадокс, він насправді ще й відображає дефіцит вітаміну К. Це новий тренд, скажімо, у вивченні остеопорозу і зв'язку остеопорозу з серцево-судинними захворюваннями. Отже, атеросклероз поволі розпочинається, субклінічна, доклінічні стадії, потім він вступає в фазу ускладнень, інфаркт міокарда, ГПМК, хвороби периферичних артерій, зрештою пацієнт гине. І остеопороз, який також перебігає субклінічно, пацієнт не знає про здебільшого про існування в нього цього захворювання, і першим клінічним проявом є, звичайно, переломи. Тому
Сьогодні експерти говорять про існування оцього кістково-судинного перекрестку Bone Vascular Crosstalk. І в основі цього процесу, що з'єднує, є оксидативний стрес, є низькорівневе запалення і кальцієвий парадокс. Це ті три фактори, які з'єднують остеопороз, атеросклероз, низьку кісткову масу і кальцифікацію судин. Ще на один момент я б хотіла звернути вашу увагу, можливо, така досить складна схема, але ви її впізнаєте. Це мивалоновий шлях. Це шлях, на який діють, по-перше, бісфосфонати. Вони гальмують фермент фернизилперафосфат синтетазу і таким чином вони пригнічують кісткову резорбцію в кістках. І бісфосфонати – це головні медикаментозні препарати для лікування остеопорозу. Але, власне, на мивалоновий шлях, але гальмуючи інший фермент, також діють і статини. І, шановні колеги, років 20 назад була низка спроб лікувати, скажімо, остеопороз застосуванням статинів, або вивчити, чи впливає бісфосфонати на ліпідний профіль пацієнтів, власне, на кальцифікацію судин, на прогресування атеросклерозу. Ну, хочу сказати, що були отримані досить цікаві дані, і от гістологічний препарат, вплив і бандронової кислоти, це один із представників бісфосфонатів, на кальцифікацію ортів щурів, індуковану варфарином. До речі, там, де було лікування імандронатом, там не відбувалася кальцифікація судин. Ще одне велике дослідження, імандронат і аліндронат, вони пригнічують кальцифікацію артерій за відсутності негативного впливу на нормальну мінералізацію кісткової тканини. Отже, якщо статини, скажімо, не проявили такого значущого впливу на стан кісткової тканини, вони не підвищували мінеральну щільність кісткової тканини, то застосування бісфосфонатів воно гальмувало кальцифікацію артерій у пацієнтів. І ось ще одне таке велике дослідження. 3710 жінок включені в дослідження МЕСА. Деякі з них приймали бісфосфонати. Судинну кальцифікацію оцінювали методом електронно-променевої мультидетекторної комп'ютерної томографії, що отримали в залишку. Використання бісфосфонатів було пов'язано з більш низькою поширеністю серцево-судинної кальцифікації у жінок старше 65 років. І сьогодні, шановні колеги, ми абсолютно ствердно говоримо про те, що бісфосфонати впливають на ризик смертності, вони знижують смертність і подовжують тривалість життя. Можливо, якраз от за рахунок цього механізму. Тому на запитання, чи існує зв'язок біологічний між остеопорозом і атеросклерозом, хочу сказати, що він існує, це знайшло навіть відображення в визначенні остеопорозу. ВОЗ дало визначення остеопорозу, і ІОФ, Європейська організація, підтримала власне таке визначення, що остеопороз – це системне захворювання скелета, що характеризується зниженням маси кісток і порушенням мікроархітектоніки кісткової тканини, яке призводить до значного збільшення крихкості кісток, можливості переломів та приводить до підвищення кардіоваскулярної літальності. На сьогодні зв'язок низької мінеральної щільності, остеопорозу і переломів кісток абсолютно однозначно асоціюється з підвищенням кардіоваскулярної літальності. Як профілактувати остеопороз, як не допустити переломи? Оці от 5 кроків до кісткового здоров'я – ця схема, цей слайд, він є на сайті Національної фундації остеопорозу. По-перше, це щоденний прийом рекомендованих доз кальцію і вітаміну D. Якщо пацієнти отримують кальцій і вітамін D з їжею
і покривають дефіцит, це взагалі прекрасно. Але пацієнти, які мають остеопороз, які мають дефіцит кальцію, вітаміну D і не здатні засобами харчування, продуктами харчування покрити цей дефіцит, вони мають обов'язково приймати суплементацію кальцію, вітаміну D. Регулярні фізичні вправи, відмова від куріння і надмірного прийому алкоголю, денситометричний контроль стану кісткової тканини. Я вважаю, що раз на рік стартово жінки і чоловіки, жінки в постменопаузі, чоловіки старше 60 років мають зробити денситометричне дослідження. На сьогодні це абсолютно доступно. І знати стан своєї кісткової тканини, ну і спостереження лікаря і прийом за необхідності медикаментозних препаратів. Шановні колеги, основою лікування остеопорозу, основою профілактики остеопорозу є комбінація препаратів кальцію, вітаміну D. І, власне, така комбінація рекомендується усіма експертними радами, усіма рекомендаціями профільних асоціацій. Ось європейські рекомендації, що вживання найменше 1000 міліграм на добу кальцію і 800 міжнародних одиниць вітаміну D рекомендовано при лікуванні пацієнтів з остеопорозом. Стосовно глюкокортикоїд-індукованого остеопорозу, рекомендації 2017 року, пацієнти, які приймають глюкокортикоїди, обов'язково мають вживати кальцій і вітамін D, модифікація способу життя і так далі для попередження розвитку остеопорозу. Цей слайд досить відомий. Добова доза кальцію, скільки ми маємо отримувати кальцію щоденно, найкраще, звичайно, з продуктами харчування. Ви бачите, що дози коливаються залежно від фізіологічних періодів життя, але в середньому 1000-1500 міліграм кальцію в день ми маємо отримати. Але з прийомом кальцію, з його отриманням, з продуктами харчування є дійсно катастрофа. Це достатньо давнє 20-річне дослідження, але я так боюся, що нічого не змінилося за ці 20 років. Зверніть увагу, тільки 3,2% українських жінок отримували більше 1000 міліграм на добу кальцію з продуктами харчування. Всі решта недоотримували, всі решта були в зоні дефіциту, а майже половина, більша половина жінок отримували кальцію з їдою менше 200 міліграм на добу. На сьогодні є спеціальні кальцієві калькулятори, ви можете легко їх знайти і в інтернеті, протестувати себе спочатку, свою родину, своїх пацієнтів. Я впевнена, ви будете здивовані, тому що так, як і щодо вітаміну D, так і щодо кальцію, ми знаходимося, на жаль, знаходимося в дефіциті. І отже, кальцій, вітамін D – це базисна комбінація для попередження остеопорозу. Величезна кількість досліджень, величезна доказова база, яка свідчить, що це обов'язкова складова лікування остеопорозу і запобігання остеопоротичних переломів. Ще декілька слів про кардіобезпеку кальцію, тому що в 2010-2011 році з'явилися дослідження, які продемонстрували збільшення ризику інфаркту міокарда і кардіоваскулярних ускладнень у пацієнтів, які постійно приймали суплементацію кальцію. Ці роботи були піддані критиці внаслідок і непослідовності висновків, відсутність поправки на факторі ризику, відсутність залежності від дози, невірна класифікація серцево-судинних подій. На сьогодні ми чітко знаємо, що немає негативного впливу суплементації кальцію на серцево-судинні захворювання, на ризик виникнення серцево-судинних подій, і наші пацієнти абсолютно без остраху можуть приймати суплементацію кальцію і вітаміну D, лікуючи остеопороз. Вплив антигіпертензивних препаратів на мінеральну щільність кісткової тканини, неодноразово ми також про це говорили, негативний вплив мають пітльові діуретики, усі інші антигіпертензивні препарати, вони
позитивно впливають на мінеральну щільність, отже, лікуючи артеріальну гіпертензію, ми ще і позитивно впливаємо на мінеральну щільність. Не хочу сказати, що попереджаючи остеопороз, то маленький внесок все ж таки позитивний в цей процес є. Стосовно профілактики лікування остеопорозу, базисна терапія, ще раз повторю, це кальцій і вітамін D. Хочу нагадати вам про цілу родину кальцій-Д3-нікомет. Це препарати, які були і створені, власне, для профілактики остеопорозу. Це дійсно сьогодні ціла лінійка препаратів з різними смаками, з різними дозами, оральні, жувальні, ковтальні таблетки з різними схемами прийому. Наприклад, кальцій-Д3-нікомет остеофорте – одноразовий прийом. Це надзвичайно зручно для пацієнтів, дозволяє підвищити прихильність до терапії. І на сьогодні кальцій-Д3-нікомет, він дійсно вважається препаратом номер один в світі. Ну, по-перше, він дійсно був найпершим препаратом. По-друге, комбінація діючих речовин в препараті кальцій-Д3-нікомет відповідає вимогам міжнародних асоціацій з лікування остеопорозу. Є ефективність, очевидна ефективність кальцій-Д3-нікомету, і вона доведена численними міжнародними рандомізованими дослідженнями щодо покращення мінеральної щільності кісткової тканини, зниження ризику переломів і так далі. Є довіра лікарів і пацієнтів завдяки високій якості препарату, ну і зручність застосування кальцій-Д3-нікомет для пацієнта, тобто дворазовий або одноразовий прийом, це, звичайно, підвищує прихильність до терапії. Отже, підводячи підсумки, хочу зазначити, що остеопороз є надважливою медико-соціальною проблемою у зв'язку із високими витратами на лікування і реабілітацію пацієнтів. Оптимістично хочу заявити, що остеопороз можна вчасно діагностувати і можна профілактувати і ефективно лікувати. Ну і те, що стосується сьогоднішньої теми, що численні епідеміологічні, експериментальні, клінічні дослідження, які проведені за останні роки, виявили зв'язок між втратою кісткової маси, серцево-судинними захворюваннями, що незалежні від віку і традиційних факторів ризику. Шановні колеги, дякую за увагу.